культурний фронт працює. У польському Жешові пройшов благодійний фестиваль «Файне місто». Польська та українська фестивальні спільноти об'єднались заради благодійної мети – збору коштів на потреби ЗСУ. Про унікальну культурно-волонтерську ініціативу дивіться в нашому сюжеті. Файне місто – один з найбільших відкритих фестивальних майданчиків України. Цьогоріч захід вперше відбувся не в Тернополі. Через повномасштабне вторгнення організатори вирішили провести його в польському місті Жешові. Саме Жешов прийняв найбільшу кількість українців. За цю допомогу рішенням президента України Володимира Зеленського Жешов отримав звання «Місто-рятівник». Ну, а тут аж ми зараз розуміємо і бачимо ситуацію, що це такий крок доброї волі зі сторони, мабуть, можна навіть сказати, польського народу, тому що сам фестиваль «Рокова ніч» в даному випадку є його уособленням, які нам запропонували і дали один день для проведення нашого благодійного фестивалю. Файне місто об'єдналося з польським фестивалем «Рокова ніч», аби вчергове привернути увагу до подій в Україні та зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Володимир Пасяка каже, що кошти, які вдалося зібрати, ще підраховують, адже подія закінчилась лише вчора. Організатор додає, для української фестивальної спільноти така подія є унікальною. Цю ініціативу не те, що підтримали там польські наші колеги, вони, напевно, найбільше до неї долучилися і самі виступали за те, щоб реалізувати цей проєкт цього року. Унікальний проєкт, тому що я не знаю, чи ще таки буде. Сподіваюся, наступного року ми вже будемо святкувати перемогу і будемо святкувати цю перемогу в Україні. І вже ми будемо запрошувати наших польських колег долучитися до файного міста в Україні на території вільних людей. На території вільних людей виступав творчий десант із 5 українських колективів, зокрема гурт «Карна», фронтмен якого служить в лавах Збройних сил України. Незмінний ведучий фестивалю «М'яч дредбол» зазначає, що такий благодійний захід – можливість подякувати польській спільноті за допомогу українцям. Українці, які були присутні, поляки, всі вони дуже класно розуміли, дуже класно зустрічали, відривалися, підтримували кожен гурт, який виходив на сцену, за що їм особлива дяка. Ну і щирі сльози журналістів, які брали інтерв'ю в наших гуртів, коли хлопці, дівчата розповідали про реалії, про буденність, про правду, яка є в нас на території України. Журналісти плакали, і це було дуже щиро і відверто. З початку повномасштабного вторгнення команда фестивалю займається збором коштів та допомогою військовим, зокрема для полку «Азов». Музичні благодійні заходи вже встигли провести у Тернополі, Львові та Вінниці. Організатори не планують на цьому зупинятися. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».